школи. У всіх батьків виникає хвилююче питання. Яку школу обрати? Нібито одна непогана, інша. Крок важливий. І помилитися в цьому виборі зовсім не хочеться. Спеціалізована школа номер 317 розташована в мальовничому куточку Південної Борщагівки. Цю велику, сучасну споруду неможливо не помітити. Це найкраща в світі школа, тому що тут вчусь я. І я. І я. І працюють найкращі, найрозумніші, найталановитіші вчителі. Відчинивши двері цього храму науки, ми відразу занурюємося в затишну та дружню атмосферу спеціалізованої школи номер 317, де навчається 809 учнів, чисельність яких з кожним роком збільшується. Цьому сприяє висококласний педагогічний колектив, який ось 18 років очолює директор школи Качинська Тетяна Володимирівна. В цьому році наша школа святкує своє повноліття. А 1 вересня 1995 року вона гостинно відчинила двері для учнів Святошинського району як середня загальноосвітня школа. З перших днів педагогічний колектив працював над тим, щоб створити сучасний навчальний заклад, який би задовольняв інтереси суспільства. У 2000 році за розпорядженням Ленінградської районної державної адміністрації школа стала спеціалізованою з поглибленим вивченням іноземних мов та образотворчого мистецтва. А у 2004 році наказом Головного управління освіти і науки міста Києва визнана атестованою з відзнакою. Сьогодні в школі навчається 809 учнів у 32 класах. З них 6 класів художнього профілю та 26 класів з поглибленим вивченням іноземних мов. Вчителі нашої школи докладають максимум зусиль, щоб наші випускники отримали не лише міцні знання, а й змогли самореалізуватися в суспільстві, стали компетентними, рівноправними членами світової спільноти. Давня мудрість говорить: хто стоїть на місці, той відстає, а хто не хоче відставати, той мусить рухатися вперед, не зупинятися, досягнувши вершини. І саме в цьому полягає головна місія нашого колективу. Справжніми фахівцями своєї справи є вчителі початкової школи. Ми цукрові, ми кормові, є брати у нас столові. В полі ми зростали рядками, люди звуть нас буряками. Буряками, правильно. А тепер піднялися, відпочинемо трошки. Сонечко прокинулось, потягнулось, в різні боки повернулось, потім весело всміхнулось. І ми його вирівняли. Бачиш, якщо буде такий траплятися, ось таким чином. Одягаєш, дивись, тут у тебе трошки. Другий рядочок будеш одягати. Ось такий чин. Почнемо ми наш урок математичного диктанту. Відкрийте, будь ласка, свої сушити. Частку чисел 28,4 збільшити на 9. Добуток чисел 9,3 зменшити на 22. А тепер обмінялися сушитами. І перевірили один одного. З'єднайте, будь ласка, числа. Так, перше число. 4 сотні, 9 десятків і 2 одиниці. Нажимаємо на це число, знаходимо. Так, згодні всі? Згодні. Оце назад, будь ласка, наступне. 6 сотень, 6 десятків. Ну, молодець. І дуже добре, що поряд з нами є царство хороших звичок. Уявіть собі, що ви агенти рекламної кампанії. І ваше завдання – скласти рекламу одного з міст, щоб приїжджали туристи і відвідували міста цієї цікавої чоловіки. Якщо ви прийдете в місто спорту, то ви забудете про хвороби. Фізкультура і спорт подарують вам здоров'я.
якщо ви оберете наше місто, ваше життя стане цікавішим і багатшим. Якщо ви любите читати, то ви цікава людина і обов'язково побуваєте в місті книги. Дякую, молодці! Головним засобом досягнення освітньо-виховних цілей – збереження працездатності, розвитку здорового, фізично сильного дитячого організму – є дотримання єдиного режиму для всіх шестирічок. Що ж найважливіше для першокласника? Звичайно, доброзичлива атмосфера, комфортні умови, можливість відпочинку. Після важкого дня та смачного обіду дітей чекає затишна спальня. У ній дітлахи можуть відновити сили у зручних ліжечках. Ми пишаємося тим, що наша школа є єдиною у Святошинському районі, де створені умови для денного відпочинку учнів шестирічного віку. І це є важливим аргументом для батьків майбутніх першокласників. А тому кількість бажаючих навчатися в школі зростає з кожним роком. Адміністрація школи піклується про якісне і корисне харчування своїх вихованців. Школярі завжди можуть насолодитися смачним і поживним обідом, а також домашньою випічкою, які для них готує завідуюча виробництвом Руденко Тетяна Іванівна. Справжньою гордістю школи є комп'ютерні кабінети, які забезпечені новітніми засобами інформаційних технологій. Це стимулює процес навчання. Майже кожний навчальний кабінет обладнано сучасною комп'ютерною технікою з вільним доступом до мережі інтернет. 12 кабінетів школи оснащені інтерактивними дошками. В школі є локальна мережа, що об'єднує в інтернет-просторі всіх вчителів школи та дозволяє їм оперативно обмінюватися інформацією. Класні керівники мають можливість спілкуватися з батьками за допомогою електронного щоденника. Саме забезпечення закладу сучасною комп'ютерною технікою дає можливість використати всі переваги соціально-освітньої інтернет-мережі «Щоденник.UA». Доброго дня! Сьогодні у нас з вами за планом лабораторна робота, до якої підготувалися, да? Як називається наша лабораторна робота? Так, не хором. Визначення коефіцієнта терття. Молодці, ви приготувалися до цієї роботи, да? Дома виконували роботу домашню лабораторну. Прилади у вас на столах. Наш клас поділений сьогодні на три команди. Це циліндри, конуси і кулі. І від вас вимагається, щоб ви кожен з вас прийняв участь у нашій вікторині. І відповідно давали відповіді на поставлені запитання по кожній із фігур. Доброю, чуйною, здібною дитиною. А який доказ є цього факту, діти? Чужий біль вона сприймала як свій. Несправедливість та неправда гнітили дівчинку. І коли їй було 9 років, заарештували її улюблену тітку Елю. І тоді вона пише твір «Надія». Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталась тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на Україну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро. Там жити чи вмерти, мені все одно. And now, my dear children, I propose you to be a weatherman and to make your own weather forecast. Who is the first? Please, Vika. Today it is windy in the south and hot and sunny in the east. Well done. Sit down, Vika. So, how do
Дима. Hello, Татьяна Викторовна. How are you? How are you? I'm fine, thank you. And what about you? I'm okay, thank you. Hello, Ira. Hello, Татьяна Викторовна. How are you? I'm fine, thank you. So, now you are in restaurant and let's play the dialogue. Madam, evening, sir. What can I do for you? Can you, do you book a table? I have booked a table for two. Follow me, please. Thank you. And somebody wants to tell us, what do these pictures mean? But on this picture we can see the first computer and the scientists who work with it. Here we can see there's some kinds of players and laptops and computers. And now we can see how they changed from this time. Який найсвітліший в цьому натюрморті предмет? Груша. Груша, правильно. Тобто ви повинні найсвітлішим, яким тільки можна тоном, зробити грушу. Другий тон, по тону другий, який предмет буде? Темніший. По тону темніший, який буде після груші? Так? Ось цей глечик. Але зверніть увагу, пляшечка ця не вся однакова. Так, є світліші місця, є темніші, і є відблиск і рефлекс. Так? Відблиск від вікна, де найсвітліше, і рефлекс від груші ось тут, бачите? Тобто, коли ви будете це робити, уважненько продивіться, щоб не затемнити сильно ці місця. І квіти ще які? Що це за квітка? Каштан. Схожі, але у каштана ця верхівка і кутики більш такі чіткі. А от у бузочка, подивилися, ми тут розглядали, ось на цих наших фотографіях, да, наших світлинках, то ми говорили про те, що квіточка, квіти бузку більш мають разом таку якусь округлу форму. Якого кольору може бути бузок? Білого, білого, фіолетового. Так. Тільки вже не дуже чітко читається, яка там форма. Але оцю структуру, нерівність поверхні бузкового суцвіття змогли передати. Є високі показники навчальних досягнень учнів. За роки існування 49 учнів школи за високі досягнення нагороджено золотими медалями, 20 учнів отримали срібні. В минулому навчальному році 125 учнів закінчили школу з високим рівнем навчальних досягнень, 305 – з достатнім. В школі немає жодного учня, який навчався б на початковому рівні. З року в рік наша школа демонструє високі результати при проведенні зовнішнього незалежного оцінювання. За підсумками ЗНО 2011 року школа увійшла до рейтингу 50 найкращих шкіл міста Києва. Року в рік в школі збільшується кількість учнів-переможців всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін та конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН. Після навчального процесу життя не зупиняється. Усі бажаючі можуть відвідати різноманітні гуртки. Бачиш себе талановитим художником – відвідай гуртки живопису. Слово «живопис» означає «живо писати», «писати з життя».
Саме тут вчать передавати зорові образи за допомогою фарб на полотно, папір, поверхні стін. Хочеш познайомитися з мистецтвом японських майстрів? Опануй техніку орігамі. І жодного учня не залишить байдужим участь у гуртках народних ремесел, де плекають традиції українських майстрів, що передаються з покоління у покоління. Якщо мрієш про спортивну кар'єру, до твоїх послуг гуртки баскетболу, тенісу чи бойових мистецтв. Бо спорт має дивовижні властивості. Він об'єднує людей, зміцнює здоров'я, формує характер, розвиває швидкість, спритність, координацію, витривалість, терпіння і силу. Любиш співати? Ласкаво просимо на вокал. Захоплюєшся танцями? До твоїх послуг – гурток сучасного танцю. Вихованці цих гуртків є гордістю школи, неодноразовими переможцями районних конкурсів, окрасою шкільних свят. В нашій школі всі учні талановиті, зайняті позашкільною діяльністю. Про це свідчать їх чисельні нагороди. Талановитих дітей можуть виховати тільки талановиті вчителі. Саме такі вчителі працюють у нашій школі. В нашій школі склався великий дружний колектив педагогічних працівників. Їх 65. 33 з них мають вищу кваліфікаційну категорію, 13 – першу, ще 10 – присвоєна друга кваліфікаційна категорія. Пліч-у-пліч з професіоналами своєї справи працюють ті, хто тільки починає свій шлях до майстерності. Це 9 педагогів-спеціалістів. Гордість школи – відмінники освіти України. Їх у нас троє. Ще 3 педагоги мають звання вчитель-методист. 17 присвоєно звання старший вчитель. Без сумніву, це визнання творчої майстерності наших педагогів. Їх кропіткує щоденної праці, безмежної любові до дітей. Адже вчительська праця – це не професія, це покликання. Те, що вони дарували свою турботу та знання. За розуміння, за допомогу в навчанні, за організованість в нашому класі. Я люблю нашу школу за теплу атмосферу, яка надає нам нових сил для нових звершень. Адже школа – це наш другий дім. Що вони дарують нам розуміння, уважність та доброту кожному учню. Мені дуже цікаво навчатися, а на перерві я весело граюсь зі своїми друзями. Також мені подобається в нашій школі те, що вчителі турбуються про нас і організовують для нас різноманітні концерти. Тому що тут у мене дуже багато друзів. Ми любимо своїх вчителів за їх доброту, за їх ласку, за їх турботу. Я люблю свою школу за те, що у нас є багато цікавих уроків. Тому що тут дуже добра атмосфера і дуже багато доброї енергії. Тому що тут є багато друзів. Вони добре вчать і пояснюють. Саме тому в нашій школі багато випускників-медалістів. Мені вдається поєднувати навчання зі спортом, тому що в цій школі мене розуміють та підтримують. В ній я не лише вчуся, в ній я знаходжу нових друзів. Проводжу найбільше свого вільного часу. Там вчать гарно малювати та розписувати писанки. Деніс і в мене гарна вчителька, яка ніколи не свариться і гарно вчить. Малювати, розписувати писанки, робити вироби з квілінгу. У школі в мене з'явилося багато друзів. Я люблю концерти в актовому залі. Школа – це мій найкращий другий дім. Школа дає відмінні знання, гарну освіту, гідне виховання кожній дитині. Коли я вперше прийшов в цю школу, я зрозумів, що вона може бути домом для моїх дітей, які будуть тут навчатися. Кожного ранку вона йде на заняття з посмішкою, повертається з гарним настроєм. І я вважаю, що в першу чергу це заслуга викладачів колективу, які відносяться до учнів в першу чергу як до особистості, зі своїм характером, зі своїми поглядами. І саме через це вони розуміють, що знання, які вони отримують тут, потрібні не для гарної оцінки, а для них самих,
для їх подальшого навчання, для подальшого життя. Мені, як мама, я це можу від щирого серця просто донести вам усім, що це саме та школа, де ваші дітки будуть щасливі. Школа номер 317 найкраща. Не забудь ніколи науки мудрої, вчительських турбот, щасливих днів, що промайнули в школі, країни шлях стрімкий, мов до зірок. Сирею будь мені завжди, і храм науки, мені дай сили і снови, і храм науки, до сонця ми здіймаєм свої руки, освячуємо рідні береги. Зорею будь мені завжди, мій храм науки, мені дай сили і снови, мій храм науки, до сонця ми знімаєм свої руки, освячуємо рідні береги. В житті кожної людини не закінчується ніколи. Вона продовжується в дітях, онуках, правнуках, і в цьому її велич.